Минулого тижня помер мій тато після операції. Хоча одужання йшло добре спочатку. Але потім утворився тромб. Мама хотіла привезти в реанімацію до нього священика, але лікар сказав, що не потрібно зайвого стресу. Скоро переведуть тата в палату, і тоді можна буде висповідатись. А наступного дня татові раптово погіршало, і він помер без сповіді. Тепер до скорботи за ним. Долучається ще відчуття провини і тривоги за його душу, особливо у мами. І відтак молимось кожного дня і ходимо до нього на могилу. Хочемо замовити Григоріанську службу за ним. Але мама все одно переживає дуже і я так само, також за її душевний стан. Родичка порадила їй молитися молитву до семи небесних замків. За душу в чистилищі, котру мама молиться 40 днів. Стоячи на колінах і має бути фото померлого, а також образок чи розп'яття. В кінці померлий ніби має наснитись і сповістити про себе. Мені це все видається трохи сумнівним. Знову ж останнім часом дуже популярні подібні практики, на кшталт екзорцизму і так далі. Я наполягала, що мама. Щоб мама запитала нашого настоятеля про цю молитву, він сказав, що ні в якому разі не треба її молитися. Але мама все одно вагається, наполягає, що буде молитися. Отже, Миколо, чи знаєте ви щось про цю молитву, чи не могли б пояснити детальніше, чи варто її молитись, і чи не несе вона якоїсь небезпеки? Бо історії зі снами і таким іншим видаються трохи непевними. Також дадую фото першої сторінки цієї молитви, в оригіналі вона була у формі книжечки. Заздалегідь, дякую вам. Дивіться, значить, стосовно смерті батька стосовно загалом цієї ситуації, то прийміть мої найщиріші співчуття, тому що батько є батько і в будь-якому випадку це неприємно. Тепер стосовно вашого питання. Дякую вам за нього. І я думаю, що добре, що ви за ці речі думаєте. Тому що мій священичий досвід показує, що дуже багато людей, які мають подібну ситуацію, як у вас, таким не переймаються зовсім взагалі. І це надзвичайно сумно, тому що про душу потрібно дбати. І про тіло потрібно дбати, і про душу потрібно дбати. І, е, звісно, в таких ситуаціях, коли людина йде на операцію, то важливо, щоб людина е, йшла на операцію посповіданою. Тому що якісь ускладнення ті чи інші: е, Тромб невдала операція. Взагалі операція це сама по собі дуже небезпечна річ з різних причин. Тому, звісно, на такі речі потрібно йти висповіданим взагалі-то, якщо ще подивитися з іншого боку, то висповіданим потрібно бути завжди. Але особливо в моменти найбільшої небезпеки. Ну, скажімо, якщо люди є на полі бою, якщо хтось йде на війну, якщо є якісь інші небезпечні речі, то потрібно пам'ятати про те, щоб слід бути висповіданим. Нещодавно почув такий вислів, що якщо ви боїтеся літати літаками, і якщо ви безпечно приїхали автомобілем до аеропорту, то найнебезпечніший відрізок вашої дороги вже за вами. До чого тут це порівняння? Та до того, що дуже часто ми боїмося якихось речей, ну, наприклад, боїмося, умовно кажучи, не знаю тої самої російської ракети. І дивно було би її не боятися, оскільки раз по раз гинуть люди від тих самих ракет. Але разом з тим всім не забуваємо, що з початком війни нікуди не зникла небезпека автомобільної аварії з смертю або з каліцтвом, або з якимись там мінімальними пошкодженнями. Нікуди не зникла небезпека ракових захворювань, нікуди не зникла небезпека серцево-судинних захворювань, від яких взагалі найбільше людей в Україні помирає. Нікуди не зникли ніякі інші небезпеки, пов'язані із здоров'ям з життям. Тому так про здоров'я слід дбати, і так само слід дбати про свою безсмертну душу і максимально часто сповідатися. В нас в католиків прийнято сповідатися раз на місяць. Якщо є така більша потреба, то і частіше. Але, звісно, не можна тут попадати в якусь там скрупульозність, але це вже зовсім інше питання, сьогодні не про це. Е, ще раз, якщо є якась небезпека, хтось йде на операцію, він знає, що він йде на операцію. Хтось, наприклад, не знаю, так само на війну йде, то звісно, що треба посповідатися, треба піти і посповідатися. Мій брат загинув в війську, прослужив два роки. Залишилось ще дослужити два тижні, і він помер. Помер теж від е, хвороби, від операцій, від ускладнень. Ну, словом, була ситуація вельми неприємна. Я тоді ще був малий. Але пам'ятаю, що м, батьки дуже часто згадували про те, що він перед тим, як е, йти в армію, е, і коли приходив з армії у відпустку, то ходив сповідатися. Е, і. Ця ситуація мені дуже часто прокручується десь там в голові, пам'ятається, тому що ну, насправді це дуже важливо, щоб пам'ятати про сповідь у небезпечних ситуаціях. Тепер стосовно, стосовно того, що ви кажете, стосовно цього молебню, дивіться, ви зробили все правильно, ви пішли до настоятеля, спиталися в нього, він сказав, що не радить. Я не буду суперечити вашому настоятелю, якщо він, можливо, трошки більше знає про цей молебень. Судячи з того, що ви описали, мені це виглядає вельми сумнівним, тому що має бути фотографія померлого, і потім він має приснитися. Ну, ось цих два елемента, вони геть не християнські. Дуже сильно не християнські. Тому я особисто дуже сильно заохочую вас не вплутуватися в цю річ зовсім, зовсім, зовсім. Хочете Григоріанську Божу службу, замовляйте, е, відчуваєте на серці якийсь тягар, ну, а навіть якщо не відчуваєте якогось тягаря, все рівно за померлих потрібно молитися. Ну, Тобто, ну, якщо хтось хіба що протестант і вважає це за непотрібне, то ми не будемо займатися тим, чим в нас в коментарях на Ютубі займаються чи на Фейсбуці протестанти, що переконують нас в своїх переконаннях. Ми не будемо цього робити. Е, ми. Католики і ми православні, молимося за померлих, і тому маєте померлого, моліться за нього. Що молитися? слухайте, все максимально просто. Все максимально просто. Розарій, вона ж вервиться. Моліться за вашого померлого. Можете молитися разом з нами. Ми молимося, ясно, що за наших військових зараз. Ми молимося за перемогу, ми молимося за деокупацію і всі інші нагальні потреби. Але це не означає, що ви не можете зараз молитися разом з нами о 9-й вечора, чи коли вам там більше пасує. Наприклад, в день так само після третьої години. Що ви не можете молитися в своїх власних наміреннях. Чому краще молитися з кимось? Та тому що е, краще себе організувати. Бо коли людина робить щось сама, чи не знаю, вчиться грати на блокфлейті, чи вчиться грати на гітарі, окулеле чи ударних, то простіше це робити з кимось, тому що е, ну, банально потрібно е, подобати про систематичність. І якщо робити з кимось, то ця систематичність може бути більше допільнована. Тому молитися якихось там сім замків і щось таке, я не знаю, що це таке, але вельми вам не рекомендую чимось таким займатися. Якщо в людини є сумнів, ну то краще пальців розетку не пхати. Натомість молитва Розарію чи Вервиці, як би мене назвали, це та сама молитва. Вельми вас заохочую до такої молитви. Е, ну і ще раз, раз ви е, питалися вже вашого настоятеля і він вам відрадив, то я думаю, що е, добре вже триматися цієї однієї думки. Дякую вам, нехай Господь вам благословить, а вашому померлому, нехай Господь Бог дасть вічне життя і спокій. І так, не вдивляйтеся в портрет померлого і не очікуйте того, щоб він вам приснився. Е, бо ну, ця річ може бути пов'язана з. Якоюсь психологічною, з якимось психологічним накрутом, а не з реальним станом речей. Тому краще нехай померли, не сняться. Дякую вам.